Час місцевих новин на телеканалі ТВ4. Вітаю вас. 23 жовтня на черговому засіданні виконавчий комітет Тернопільської міської ради прийняв рішення про використання коштів бюджету розвитку. Відтак спрямували кошти у сумі понад 1 мільйон 700 тисяч гривень на потреби у школах та садочках Тернопільської громади. Так спрямували 190 тисяч на капітальний ремонт, усунення аварійної ситуації приміщень для закладу дошкільної освіти номер 22. Також понад 1,5 мільйона скерували для придбання основних засобів здійснення капітальних ремонтів, усунення аварійних ситуацій на заклади ЗОШ номер 4, 13, 26, Тернопільський академічний ліцей «Генезис» та Чернихівській школі. Підтримати власну справу жителів нашого міста. Відтепер отримати інформацію, консультацію та допомогу в оформленні документів, написати бізнес-план чи подати документи на грант можуть підприємці малого та мікробізнесу безкоштовно ще в одному місці. У Файному відкрили перший офіс, зроблено в Україні у Тернопільському обласному центрі зайнятості. На відкритті побувала наша група. Всі подробиці далі. Декілька консультацій створення власної справи. Назар Великий мріє відкрити преміум доставку суші у нашому місті. Хлопець розповідає, спершу працював у преміум закладах Львова, набрався досвіду та побачив роботу із середини. Згодом вирішив створити щось схоже у Тернополі та подати заявку на грант. Зізнається, створити бізнес пробував самотужки, але у процесі реалізації зрозумів, що потребує допомоги фахівців, тому звернувся в офіс «Зроблено в Україні». Грант поділяється на дві частини, описова і більш така математична з табличкою. Описово я пробував писати, в мене виходило, але коли дійшов до більш математичної, зрозумів, що сам я вже не справлюся, звернувся до спеціалістів, мені прийшли, допомогли, відредагували ту мою описову частину, потім ми разом сіли, написали табличку, тобто всі враховували мої якісь побажання. Хлопець каже, отримав вже близько 4 консультацій, на яких склав бізнес-план, подав заявку на грант і планує вже скоро запустити свою справу. Почути думку фахівців вирішила і Алла Отенко. Жінка розповідає, займається оптикою, де надають медичні послуги із підбору окулярів та контактних лінз. Однак зараз має на меті оновити діагностичне обладнання, без якого, запевняє, важко працювати. Я просто дізналась випадково про можливість отримання гранту і власне прийшла отримати якусь інформацію щодо умов. Мені все пояснили, ми запускаємо цей процес, будемо писати бізнес-план і пробувати отримати це фінансування від держави. Отримати допомогу розвитку власної справи можуть учасники бойових дій та їхні родини у розмірі від 250 тисяч до 1 мільйона гривень. Цифру від 500 тисяч до мільйона можуть взяти саме учасники бойових дій, які є приватними підприємцями більше року. Крім того, вони мають виконати певні умови по працевлаштуванню людей, тобто створенню нових робочих місць. Основна мета офісу «Зроблено в Україні» – підтримати та популяризувати українського виробника. Крім цього, цей офіс передбачає одну із функцій – це підтримку тих, хто хоче започаткувати бізнес. Це дуже-дуже важливе завдання. І сьогодні ми присутні тут, і в нас вже є, ми побачили перші відвідувачі. В офісі «Зроблено в Україні» кажуть, отримати загальну інформацію можна, зателефонувавши у центр зайнятості. Якщо людині потрібна тривала консультація, з нею зустрінуться особисто та допоможуть вирішити все, що турбує. Рятувати життя побратимів під обстрілами. Наступна історія про бойового медика Василя Кишкана. Досвід порятунку життя отримав ще у 2014 році під час захисту України. Саме тоді поліцейський почав опановувати навички домедичної допомоги, пройшов численні тренінги та курси від іноземних інструкторів. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Василь Кишкан – зрозумів, що його бойовий та медичний досвід будуть корисними на полі бою, тож разом із побратимами з батальйону «Тернопіль» приєднався до лав новоствореної об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють». Там відслужить на посаді бойового медика. Як правильні дії бойового медика можуть врятувати ногу військовим, далі у сюжеті працівників Головного управління Нацполіції. Все, рухаємося, мужики, з Богом. Oh!
Мій підрозділ зараз обороняє місто Торецьк. Це там дуже запеклі бої ведуться. Терпи, пожалуйста. Старий, по-другому ніяк, тільки з турнікетом. Дуже важливо знати на війні іменно медицину. Вибачай, братику, по-другому ніяк. Це ж турнікет, він так і має бути. Треба вміти та вчасно надати до медичну допомогу, зрозуміти категорію та ступінь важкого поранення. Ваша рука яка? Ліва. Домедична допомога – це є життя твоє безпосереднє та твоїх побратимів. Давай. Коли почалася повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення, я також приєднався до своїх колег, які я служив з батальйоном «Тернопіль». Я взнав про підрозділ «Лють» і зразу доєднався до лав «Люті». Вийшли, живі, здорові, всім привіт! Перше бойове завдання – це була штурм населеного пункту Кур'юмівка. Ми проводили штурмові дії, наші підрозділи звільняли і докладали великі зусиль, щоб звільнити Кліщіївку та Кордюмівку. Цього року ми в обороні Часового Яру та Турецьке. Це дуже тяжкі напрямки. Бої активні ведуться. Москалі кабами регулярно закидують нас позиції. Медичні курси я почав проходити з 2014 року, вдосконалюватися. Це я проходив кожні півроку, там 2-3 курси проходив великі. В люті теж боєць-рятувальник. Мої знання, на жаль, мені знадобилися, щоб допомагати своїм побратимам, друзям. Неодноразово надавав домедичну допомогу багатьом людям. Старий, по-другому ніяк, тільки з турнікетом. Дуже важливо знати на війні іменно медицину. Пригадую, був момент останній, це останній мій вихід був. Це коли хлопці відійшли з позицій, тому що вони були в оточенні, дуже багато поранених було. Ваша рука яка? Ліва. Пульове. Пульове. Не поможіть! Ловіть. Ми надавали домедичну допомогу, я і Міша Догма, такий теж боєць-рятувальник. Ми в бліндажі дуже багато людей перемотали, а також почали відводити на запасні позиції. Неодноразово стикався з багатьма випадками осколкового поранення. Це треба вміти та вчасно надати домедичну допомогу, зрозуміти категорію та ступінь важкого поранення. Я тобі бандажик накладу, окей? Бандаж. Щоб надати ефективну домедичну допомогу. На жаль, як практика показує, домедична допомога – це є життя твоє безпосередньо та твоїх побратимів. Дуже багато хто не любить, коли при пораненні зрізають бронежилети, а також весь одяг зрізається. Це, щоб надати домедичну допомогу, бо якщо ми це розуміємо, медики це розуміють, будь-які рятувальники це розуміють, якщо це не зробити цю дію, то людина може померти. В москалів дуже багато різного озброєння, дуже багато. Найбільше працюють FPV-дрони, а також розвідувальні мавіки. Бомбер зараз є, це виходить, бережуючий боєприпас, він і зразу скидає начинку, яку має в собі, і злітає до гори. Бери! Дуже багато мінометних систем у них різного калібру, а також ствольної артилерії. І вони мають дуже багато боєприпасів, а також їх не цураються їх використовувати. Вражає те, що населені пункти просто стерті з лиця землі, їх майже і немає. Це руїни, де окуповані території Харківщини, коли приїжджаєш, це сум і плач. Мій підрозділ зараз обороняє місто Торецьк. Це там дуже запеклі бої ведуться. Хлопці стоять, мужно стоять бійці. Вони доказали, що вони бійці, неодноразово доказали і зараз доказують. І боронять, тримають за кожний клаптик, за кожну будівлю зараз точаться бої. Під час евакуації поранених я робив конверсії, це я знімав, перетампоновував і знімав турнікети, попускав, тому що 2 години турнікет – це вже, виходить, мертва кінцівка.
якщо мертва кінцівка, людина каліка до ціле життя. Я старався всім спасти кінцівки хлопцям, хлопці молоді. Я навчений для цього, і це тільки медик має право робити, і який пройшов спеціальні курси. Тягнемо. Всі вижили, хлопці, всі молодці. Одне одного підтримували, коли ми виходили, нам треба було відійти на стабпункт. Це пару кілометрів. Хлопці одне одному допомагали. На позиціях я старався вільний час займатися читанням. Я читав книжечку, яку знайшов на позиції художники Донеччини. Треба чимось час зайняти вільний, бо трошки відволікатися від того чи іншого реалії війни. Пригадую, молодий хлопець отримав поранення, кульове поранення нижньої кінцівки. В нього був наложений турнікет. Я це розумів, що турнікет – це 2 години часу, це ампутація кінцівки. Евакуація, я не знав, коли буде і через скільки вона буде. В силу моїх знань медичних я зробив дію, і хлопець ходить на своїх 2 ногах. Так, я з ним дзвонювався, він дякував мені, але я кажу, я виконував свою тільки роботу. Я проходжу реабілітацію, лікування, хочу вернутися далі до своїх хлопців, до своїх бійців, до своїх побратимів і далі боронити рідну країну. Протягом 3 десятиліть вона завойовує серця українців різних поколінь, ставши символом романтики та ніжності. Пісня «Ти подобаєшся мені» 30 років тому стала кращим ліричним шлягером країни. Її мелодію ми й досі чуємо на урочистостях, радіостанціях та просто прогулюючись вулицями міста. Хіт виконує відомий співак з Тернопільщини Віктор Павлік. Проте слова пісні належать талановитому поету-пісняру Сергію Лазо. Автор зізнається, тоді, у 1994 році, коли ці рядки вперше побачили світ, він навіть не сподівався, що хіт залишиться популярним крізь роки. Більше про історію ліричного шлягеру – далі. Серед спеки йдуть душі, серед ночі яскравий день, і від люння твоєї душі лише спомин моїх пісень. Поки ми налаштовуємося на інтерв'ю, наш гість не втрачає можливості заграти мелодію однієї зі своїх відомих пісень. Сергій Лазо – талановитий поет-пісняр, йому належать такі хіти, як «Ні обіцянок, ні пробачень», «Афіни, Київ, Істамбул», «Вперше не йди». Серед виконавців творів заслужені народні артисти України – Василь Зінкевич, Гайдана, гурти «Світіс» та «Скай», Віктор Павлік. Неодноразово пісні Сергія Лазо здобували визнання та ставали шлягерами країни. Серед них і хіт «Ти подобаєшся мені», якому цьогоріч виповнилося 30 років. Історія цієї пісні така, що в свій час, коли формувався перший альбом гурту «Анна Марія», до мене звернувся їх фронтмен, веселий, молодий, патлатий Вітя Павлік, і попросив щось із пісень цікавих, бо їм треба було для альбому. У мене було якраз 2 свіжих пісні. Це були хіти «Чорні окуляри» у жанрі рок-н-рол та романтична балада «Ти подобаєшся мені». Сергій Лазо зізнається, чекав на те, що саме драйвова музика знайде свого слухача та стане популярною. Коли ми записали і потім вже пішло все це в роботу, все сталося абсолютно навпаки. У 1994 році пісня «Ти подобаєшся мені» стала кращим ліричним шлягером України. Поза мене все кроком крок, через квіти до тебе вплав, все чекаю на твій дзвінок, все сказав би тобі, сказав. Відтоді мелодія та слова цієї пісні звучать не на кожному весіллі, українських радіостанціях та просто на вулицях міста. Вітя зробив багато, щоб ця пісня звучала. В якійсь мірі це і його аура, і його душа, і його серце в цій пісні. Тобто це дуже
важливо, щоб пісня ще й знайшла свого виконавця. А так сталося. Це якби зорі зійшлись на якомусь щасливому форматі. І так народжується успіх. Сергій Лазо каже, досі залишається нерозлучним з написанням нових поетичних творів та музики. Тож незабаром ми можемо побачити нові роботи відомого автора. Те, що народжується, воно розвивається і є цікаві, дуже є цікаві твори і в плані музики, і в плані поезії. На жаль, дуже сумні. Про що б ти не писав, а все якби повертається на круги своя і до теми війни і віри в нашу перемогу. Митець зізнається, що навіть у часи Великої війни тема кохання залишається найважливішою. Адже це саме те, що підтримує, надихає та дає надію у найтемніші часи. Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую? Не кажи мені, не кажи тільки слово «ні». А в наступних випусках «Провінційних вістей» ми розкажемо про нову книгу Сергія Лазо «Цвяхи». Туди увійшли твори автора про війну, над якими письменник працював упродовж 10 років. Тернопільська «Нива» попрощалася з гравцем, який провів у клубі 8 років. Футбольний клуб та 26-річний півзахисник, вихованець тернопільського футболу Ігор Гатало вирішили не продовжувати співпрацю за взаємною згодою сторін. Про це повідомляє клубна прес-служба. Фланговий півзахисник Ігор Гатало приєднався до жовто-зелених у березні 2017 року. Загалом у складі «Ниви» у чемпіонаті та Кубку України провів 177 матчів, у яких відзначився 14 забитими м'ячами. Нагадаю, лише за останній час «Ниву» з різних причин покинуло одразу декілька вихованців тернопільського футболу. Восени 2023 року з команди пішов Ігор Проців, у зимовій перерві Андрій Малащук, вже цим літом Роман Волохатий та Олег Хруставка. І ось ще один вихованець тернопільського футболу Ігор Гатала залишив головну команду області. Де б ви не були, нехай цей вечір принесе вам затишок і тепло. Гарного вам вечора, перемога вже близько.